Ось такі черги вистоюють водії вантажівок годинами, а буває і навіть по кілька днів. Кажуть, їх це обурює не менше, ніж місцевих жителів. Тут нету фактично стоянки, на яку б ми під'їхали, зайшов, там черга, стоїш, а що робиш? Почти 80% цих машин їдуть по чіпу. Значить, тобі не треба двигатися. Жалуються, навіть я бачив, одному чоловіку фару побили. Да. Жителі міста? Да. Просто поставив машину на вході. Постійно, кажуть, люди зараз сказали, що від'їжджай, тому що мішає машина, мішає твоє. Заїхати у двір, хоч не перегораджуєш, лише вони мають магазини, тут один за другим магазинчик. А скоро встанеш, їм перегородиш на 5-10 машин легкових. І то ж їх дворучка, то їх гроші. Однак те, що фактично від водіїв вантажівок нічого не залежить, місцевих жителів не хвилює. Ці вічні черги заважають їм у повсякденному житті. Дратує. Не можу нікуди їжджати. Що можна робити? Нічого. Там стоїть, не можна ходити, нічого. І каже, ми там стоїть теж. Все. На цю проблему звернули увагу і районні депутати під час засідання позачергової сесії. У нас нагромаджуються фури на під'їзді до цього КПП. І ця черга формується в селі, в межах населеного пункту. І там, ну ви розумієте, коли кілька годин чи навіть діб стоять машини у вас під двором, ні виїхати, ні заїхати, ні на вулицю, ні діти не можуть вийти, тобто там існує проблема. Районні обранці переконані, вирішувати цю проблему потрібно терміново. І під час виїзної комісії спеціалісти Укравтодору та представники Нацполіції запропонували схему, яка тимчасово вирішить питання. Вони просять затвердити це на сесії районної ради. Ця схема просто передбачає місце відстою перед селом Ботар і відповідно розставлення відповідних знаків для того, щоб ці легковантажні автомобілі рухалися в тому напрямку, в якому було запропоновано цією комісією виїзної. Про таке тимчасове місце із водіїв поки ніхто не чув, однак зрозуміло, що на реалізацію такої ідеї час знадобиться.